всім привіт! Зараз вже початок п'ятої, я тільки починаю знімати цей влог. Вчора влог не вийшов, бо просто не встигаю зараз знімати. Багато консультацій в Instagram, звертаються дівчата на рахунок схуднення. От, і ми з ними спілкуємось, з'ясовуємо, що там у них, які проблеми зі здоров'ям, чи хочуть вони здавати аналізи, щоб все з'ясувати, чи можна обійтися без них. Ну, коротше, багато приходиться зараз спілкуватися, і мені подобається дуже, бо це цікаво, це те, чим я цікавилась вже більше 2 років, і в мене дуже багато в голові інформації, і мені хочеться нею ділитися і допомагати людям. В основному всі хочуть схуднути, є дівчата, які хочуть набрати, але їх менше. От, тож, хто хоче після Нового року скидувати наїдені кілограми, звертайтесь вже зараз. Ми з вами все заплануємо і все вирішимо, як будемо діяти після праздників, після свят. Дуже рідко роблю таку форму собі, бо знаю, що це незручно, але чомусь вирішила в цей раз теж зробити і пожалкувала. Так що будуть кругленькі, але я не знаю, чи залишити довжину. Все ж таки, мабуть, залишу довжину, бо на Новий рік хочу бути з довгими нігтиками. Я вже у Алінки, у нас, слава Богу, є світло. Так, що я буду робити? Я поки йшла до тебе, придумала, що я хочу чорний. Да, довжину, ну, типу, прибираємо, да, прибираємо, бо незручно вже мені дуже. Залишаємо квадрат? А, ні, квадрат точно прибираємо, бо це жесть. Я, да, ти знаєш, мабуть, теж. А, у тебе теж зараз квадрат. Ні, хіра не можу робити руками, наче не мої. Просто ковзаюсь на місці, щось там беру ту монетку чи якусь ниточку чи щось ще. А воно просто миємо і миємо. А, знаєш, що ми ще з Машою затіяли той ремонт? Да. Якраз я зробила новий манікюр, і Маша теж собі зробила квадратний. І ми почали шпалер обдирати. Ото ми матюкалися, Ріна. Я ж Маші круглі вже зробила. То потім. До того давно. Да, ми до того встигли їх обідрати. Вони такі нещасні. Да. До речі, мої майже не постраждали, а Маша робила собі в Києві. У неї просто там жесть був. От. Ну, коротше, форма така, як раніше. Довжину трошки прибираємо, але щоб не сильно коротко, бо чорні ж треба, щоб вони були довгенькі. Давай зробимо чорний оцей світовідбиваючий, він такий не... Перламутровий буде, типу, так? Немрачний, так. Да. Він дуже мені подобається, він в мене входить в мої улюбленці. Топ! А ну давай. Зараз. Тут ж попробуй щось знайти, наче. У мене буде такий контраст. Дуже він гарний, якраз до свята. Ось, дивися. Він не, ну, він досить так ніжно виглядає за рахунок оцих блискіток. Ой, ні. Ні, не хочеш? Ні. Він так подобається, в мене ще ось цей серії темно-синій теж дуже клювий. Це темно-синій мені подобається. Ні, ти що, я ці блискі зненавиджу через... Ой, блін, і оце і бордовий, класний. Оцей дуже гарний, темний. Ай, блін, а без блисток, немає такого? Та без блискіток воно ж не буде цього ефекту. Вау! Ні, я ж не люблю вау-ефект, ти ж знаєш. Я... Боже, мені так подобається. Я бачу, я знаю, ти ж завжди у тебе такі нігті. Ось, бордові. А в мене чорного, звичайного, до речі, і нема на повітрі. Ага. Слухай, ти може... Ні, так не подобається такий бордовий. А чорний, звичайний, ні, да? Нема на палітрі. А, вообще є? В мене є, але нема на палітрі. Ні, давай мені чорний звичайний. Добре. Ні, ти що, я з близьками... Ніколи не робила чорний, бо я в шоці. А, ні, колись у мене був. Може, чорний, не ти робила, мабуть, може не колись... Я ні разу тебе не робила, я прям збидурашу. Ну от, побачимо, як на мені чорний. Оце, да. Він тільки зараз дуже шелушаться руки. Бо зараз увімкнули батареї, да, морозець і все разом. Я мене... зараз порекомендую свічечку для рук.
Воно по типу парафінотерапії? Там дуже багато масел. Коли кремчиком мажеш, то нормально. Просто ти ж постійно не мажеш, а постійно в воді колупаєшся. Бо те помити, те почистити, то який там парафін? Ну воно класно, довго тримає оцей ефект. Розумієш, крем не так швидко. Ну, покажеш, може, так, дійсно. Я пам'ятаю, така її запалюєш, так, і потім так, капаєш. Так, так? Так. Ти ми, на, в тому році ти мені теж показувала. Ой, ну, в общем, чекаємо наступний кадр, дівчата. Ну, світло вимкнули, але все ж таки ми доробили мій манікюрчик. Клас. Цацьки, не цацьки. Я вся зараз в чорному, якраз дуже пасує. Дякую, мені подобається. Ласка, і мені подобається. Аліна прям сьогодні така задоволена, що це не білий, не рожевий якийсь. Відкриємо питання з Wi-Fi роутером. Нам треба дізнати, що за провайдер, щоб... Коротше, щоб був Wi-Fi. Бо мені треба іноді буде влоги на YouTube загружати в офісі, а я не можу. Я вже вдома. Ось мій манікюрчик, ще раз покажу на YouTube. Так незвично, звісно, на собі бачити чорні ногті, нігті, але мені подобається. Маша теж зацінила. Ти з Аліною домовилась? Вона мені не відповідає. Понятно. Фух, замахалась трошки я. Маша теж сьогодні замахалась. А хочу я завтра в Київ, я там нічого не робила. Артем поставив розетки. У мене там, до речі, на днях чуть лі не загорілася розетка, уявляєте? Я сиджу, монтую відео, відчуваю якийсь тріск такий, чую, і відчуваю запах диму. Сьогодні... О, мама. Алло. Кукусики. Кукусики. Як справи? Добре. А у вас? У нас добре. А скажи мені, що у вас з ялинкою? Поки що нічого. Та й не буде. А ви плануєте? Маша, що ви? Тут будете чи в Київ? Ні, тут буде. А що ти хочеш? А що ти питаєш? Нічого питаю, просто я вам тут роблю, можна сказати, своїми руками подаруночки до Різдва. Ого, і що, там буде, може бути ялиночка? Да, будуть ялиночки і одні, і другі у кімнату. От, але це ще треба доробити, звісно, але я думаю, що я ж 24-го, може, до вас попаду. А, я, до речі, я завтра на манікюр на 2 часа дня. Хорошо, зайдеш? Да, то я подожди, у мене завтра тренування. Я в 3, мабуть, ухожу. Ти не встигнеш до мене, да? Ага. Ну, нічого страшного. Маша вдома буде чи ні? Ні, Маша теж не буде. Вона буде на офісі у них. Там тепер робота кипить. Та я знаю, вже ж дивилася. Про офіси. Ясно. Короче. А завтра в нас 22, да? Значить, да. Ну, вообще ж, конечно, Різдво в нас 24 на 25. Вот. А 25 ж, мабуть, на Різдво треба до батьків приходити. А? Маша не зрозуміла, до кого приходити. Да, до бабусі. Ну. Опа! Маша збирається на роботу. Доброго ранку всім. Та-дам! Артем ще був вдома, а Маша виходить з кімнати. Він був в шоці просто. Я була на кухні і чую таке, ой, він злякався, да? Коротше, він якраз виходив на роботу. Я спала, коли виходила. І Маша така сонна з дверей. У котрій ти встала сьогодні? Як красиво тебе. 7:50. Монтувала відос. Молодець, коротше. А я вже приготувала сніданочок. Дімо, я вам покажу. Маші на 10 на офіс. Вони тепер працюють. У нас на сніданок сир
з бананчиком, з медом, але тут, бачите, трошки зовсім меду, чайна ложечка. Два горішка бразильські. В порції з двох горішків повна денна доза селену. Не можна більше двох їсти. Якщо ви їсте більше двох, у вас передозування селену, а це дуже погано. Ну, тобто, це вже занадто, і воно дійсно впливає на вас, тому не перебільшуйте дозу. І тиква, гарбуз. От, гарбуз зробила в мікрохвильовці, просто щоб зекономити час і електроенергію, бо в духовці дуже довго. Нам порахували вчора, скільки буде коштувати заміна повністю фасадів з тільниці кухні, і щоб її підняти на рівень. І там ще два доводчики треба поміняти. Коротше, ціна нас влаштувала. І я вирішила замовити все ж таки це все. Так що буде у нас інша скоро кухня. Не знаю, наскільки це швидко зробиться. Але треба обрати колір. Ваші пропозиції? Мені таке подобається, коли я поспішаю сніданок, бо навіть не треба жувати. Вчора у Маші такий самий був. Да? Угу. А що вчора? Вчора я яйця смажила, наче, ні? Позавчора тоді, да. Да, да. Наче, да. Ого. Дні однакові. Одразу до тих вітамінів, бо... Правильно. Обідати я буду не вдома. Я п'ю зранку свій йод, 4 капельки. Прям капаю собі на язик. Це омега, це вітамін D3. А це мені треба допити, у мене там були вітаміни Б групи, треба допити. Я вперше бачу Машу такою швидкою. Вона просто як акула поглинула той сир, сказала дякую і побігла. Якийсь вітерок класний. ЛВК Shop.ua? Угу. Я тобі такий теж, да, привозила? Ні, в мене чорний. Тільки чорний. Я цей міряла, він знизу, ну, такий свободний. І мені не підходить такий крой. Але на тобі виглядає дуже круто. А я швиденько зараз буду монтувати вложик вчорашній. Тому що зараз через 40 хвилин зараз вимкнуть світло. І я не встигну. Що, випускати тебе? Да? Випускати тебе? Да. Дивіться. Оп. Бігом, бігом, бігом. І на місце. Помічник мій. Не встигла я змонтувати відос, блін. Що ж це таке? Ну нічого. Зараз, поки світла немає, а немає з 10 до 12, я нафарбувалась вже, я вже красуня. Зараз я позаймаюсь на своєму місточку. У мене була перерва, я вирішила, ну, коли є зараз вільна година, то позаймаюсь на місточку, потім на оцих покачаюся і що ще пороблю. Я, до речі, на нього кладу ось цей коврик, килимок, тому що він холодний мені під спину. Ну, він не дуже холодний, але я ж люблю тепленьке. Тож, ой, я телефон не взяла. Мені ж треба засікти 10 хвилин. Пускаємо таймер. Боже, яка штука. Обожнюю. Як я рада, що я знайшла цей варіант для своєї спинки. Мені там скидували відео, до речі, в Інстаграм вже кілька людей. Як якийсь лікар, ну, мабуть, масажист або остеопат, не знаю, показує, чому не можна лежати на валіку. Він показує такий масажний валік. І, типу, що зараз просувають всі, що треба лягти на той валик і отак лежати. І показує позвонок, отак кладе, ну, скелет, і що там він згинається. І це дуже небезпечно для хребта.
Ну, по-перше, він показує зовсім не так, не той інструмент, скажімо, не той гаджет, а валік він по-іншому його кладе, по-перше, прямо під копчик отсюди, нижче. І дійсно, ну, може, там якось згинається не так. Місточок він вище трошки, і хребет через це витягується, він не скручується отак, а саме зверху так піднімається, а вниз тягнеться. І оці відчуття натяжіння отам от. Тож, по-перше, не той гаджет він показує, а по-друге, якби воно не допомагало, а ставало гірше, то я б в житті це вам не показувала і не робила б сама. А так, мені він дуже допомагає. Купа відгуків людей, які теж лежать на таких місточках, що теж допомагає. Тож той лікар просто, я думаю, розкручує собі сторіночку для того, щоб це зробити, використовує якісь популярні фішки, які зараз всі просувають. Хоча вони не просувають, ж той валик саме для попереку, а просувають, ну не те, що просувають, а просто показують, що лежать на місточках. А той валик, він теж класний, але для масажу саме верхньої ділянки спини. Ой, хорошо. Мені вже не так боляче, як раніше. Це в мене третій режимчик. Я на другому вже не відчуваю взагалі дискомфорту, тож я собі поставила третій. І на третьому мені ще тягне, тобто я відчуваю дискомфорт, але я можу вже розслабитися. Раніше я не могла навіть розслабитися, мені було дуже боляче. А зараз вже м'язи поступово розслабляються і я собі спокійно лежу 10 хвилин без проблем. Їдемо з Кароліною на тренування. Тільки що стали свідками, як збили людину на пішохідному перехіді. На пішохідному переході. Їдемо з Кароліною на тренування. І тільки що стали свідками, як людину збили на пішохідному перехіді. Опять неправильно сказала? Знаю. Тож як там правильно? На пішохідному перехіді. Наверное. Пішохідному переході. На пішохідному переході. Наверное, я не знаю. Ну, напишіть, як правильно. Ну, в общем, да, це було прямо на моїх очах. Переді мною їде машина. І пішохідний перехід. Іде жіночка. Не видно її. Я розумію, що я її побачила, коли на мене фарами з тієї сторони посвітило, і щось там мількнуло. Тобто я навіть не поняла, що то людина, ну я здогадалась. І потім я дивлюсь, він їде, наче не дуже швидко, ну так повільно, але їде. І тупо вона йде. Вона йде, він їде. І вони обидва з однаковою швидкістю, просто вона прям під колеса до нього підходить, і він на неї легенько так, ну тихенько наїжджає. Ну, як тихенько? Ну, я не знаю, яка швидкість перед перехрестям там. Він дивився там, щоб машини не їхали. Її він явно не бачив. Це просто жах. І вона відлітає в сторону, так, в бік, назад, як. Він зупиняється, всі зупиняються, зустрічна зупиняється. Я зупиняюсь, на аварійку стою. Всі дивимось, і, знаєте, такий ступор. Ну, це, мабуть, секунда була, але такий, так здалося, що це довго було. Ну, мені так прям... Значить, я думаю, може вискакувати з машини, що робити? Ну, треба якось допомагати. І він виходить з машини, і вона в цей момент, ні, він не виходить з машини. Не було, він же ж не вийшов спочатку. Вона встала і пішла, так от, обійшла машину і пішла через пішохідний перехід туди, куди йшла. І тут він відчинив двері, я думаю, зараз візьме ще й поїде. Вже думала я виходити якось. Ну. І вона перейшла через дорогу, зупинилась і стала. І він вискочив так за голову, присів до неї щось, ну, коротше, почав там з нею розмовляти, відьмо, пояснювати, що він її не бачив, ну, її дійсно не видно було. Так вона ще перейшла, коли через дорогу, я бачила, що вона була в червоному пуховиці, такому довгому, бачила? Тобто червоний колір все одно ніфіга не видно, коли світло фонарі основні оці не горять, тільки світло фар, ну, ти бачиш людину тільки, куди, коли вона вже у тебе під колесами. Фух, не дай Бог. Коротше, я до чого веду? Вже не раз таки казала, будь ласка,
просто розраховуйте на свої очі, не розраховуйте на очі водія, бо ну, там сліпить зустрічка, і ти не бачиш нічого. Ти бачиш в останню мить, коли вже неможливо. А якби б він їхав на більш швидко, а вона собі йшла і була впевнена, що її видно, бо на неї ж світло і з цієї сторони, і з цієї сторони. Ну таке є відчуття. Я сама, коли через дорогу перехожу, в мене є відчуття, що мене ж видно. А потім я згадую, як я їду, і розумію, що ні, не видно. І тоді я просто біжу. Ой, я вам потім розповім історію, як я вчора з манікюру йшла. Це було вообще. Але то іншим разом я вам розкажу. Просто жах. Зараз ми прийшли тренуватися, тож буду теж розминатися. І раз, і два. Ні. І раз, і два. Три. І 4, 5, 6, 7 і 8. Тут 8, точка. Раз і два лікті. 3 і 4, 5 і 6. Затягла. 7 і 8. І ще раз. А ну сама. І раз, і два, 3 і 4, 5 і 6, 7 і 8. Раз, і два, 3 і 4, 5 і 6, 7 і 8. Да. Давай під музику. Бігом підняли свої дубки і до столу. От так у нас. Хто перший прийшов, той зайняв диван. Ні, ось поділочка. Маш, чула? Зараз світ вирублю. У нас 10 хвилин, зараз вимкнуть світло. Треба фонарик, мабуть. Я за 10 хвилин не з'їм. У нас на вечерю давно такого не було. Курка. І рис. А, і відро салату. Ось. Рису, бачите, чуть-чуть, а в основному у нас буде курка і салатик. Соєвий соус, слухайте, він такий смачний. Ось, просто знайдіть і спробуйте. Тут класний склад, тут нічого немає зайвого, він ідеальний. Купувала в Сільпо. Що? Заболіло в жопі. Ну, тут, де? Копчик. Що це у тебе за штанішки такі, я не бачила? Угу. Піжамка? Та-да. Маша така замучена сьогодні, просто сказала, не трогайте мене, не розмовляйте зі мною, у мене передоз. Чого? Соціальний передоз? І ніколи в житті не працювала 4 дні підряд. Ой. Ой-ой. Мені треба вихідний. Да, я теж зараз дуже багато спілкуюся, з людьми консультую, і я теж, мене навіть горло почало першити, я почала покашлювати. Да. А у тебе як справи? У тебе все добре? Ну, хорошо. Так.